Я розумію, що зараз вся увага світу прикута до України, а вся увага України прикута зараз до Харкова, який зазнає серйозних бомбардувань і артилерійських обстрілів. Сьогодні зранку з Харкова своє відео записав Святослав Вакарчук. Він спеціально приїхав у це місто, і зараз Святослав з нами на зв'язку. Вітаю, Святославе. Доброго вечора всім. Так, я так... справді буде добрим. Ну, я б сказав, уже доброї ночі. І якщо ми ще можемо про це спілкуватися і нас бачать люди, то нема підстав вважати, що він не добрий, хоча б в такому режимі. Скажи, будь ласка, як ти добрався до Харкова, які твої враження, що ти там побачив? Мене цікавить абсолютно суб'єктивна твоя картина. Я зрозумів. Як я добрався до Харкова, я можу залишити при собі, якщо можна, тому що це справді непроста історія. Місто зараз в серйозній військовій ситуації, дуже багато військових на блокпостах, місто надійно захищене і укріплене. Тобто з військової точки зору я не побачив жодних речей, які в мене викликали тривогу. Наша армія надійно тримає оборону. Фактично, я би сказав, мені здається, що взяти наскоком це місто неможливо, так само, як у Києві. Однак, з моральної точки зору, я можу сказати, що я був дуже пригнічений. Тому що коли ти їдеш по своєму улюбленому місту, в якому останній, я, до речі, був в день свого народження, 14 травня минулого року, коли приїжджав до бригад наших на схід і паралельно потім зустрічав ввечері день народження, і коли ти бачиш це місто зараз зовсім іншим, тобі дуже стає сумно. В ньому зруйнована по черзі обласна державна адміністрація, управління МВС внутрішніх справ, мерія, госпіталь військовий, і військові частини, коли аеродром. Я ще, по-моєму, щось не згадав, але це все станеться протягом 2-4 днів. І коли ти виходиш на площу Свободи, то в тебе гнітюче відчуття, таке враження, що це фільм, якийсь фільм про апокаліпсис. Але разом з тим всі люди, особливо військові, дуже зосереджені, вони кожен на своєму місці, кожен готовий тримати оборону, кожен... знаєте, є відчуття таке сумно, але є надія на те, що ми цей сум перетворимо в злість, яка дозволить нам розтрощити ворога і викинути його з нашої землі. Прекрасно. Скажи, будь ласка, а де ти зараз, якщо не секрет? І чи плануєш ти з такими якимись поїздками? Це якась твоя приватна поїздка? Чи ти з концертом, акустичним? Я не знаю. Ти ж можеш підтримати людей. В нас зараз дуже важливо, мені здається, всім бути на своєму місці. Мені здається, що я, як людина, яка, мені здається, має певний, рівень впізнаваності, і для багатьох людей важливе те, що я скажу, або те, що я десь буду, я зрозумію, що моя місія – підтримувати людей в найбільш тяжких місцях. В першу чергу, це військові госпіталі, в яких ми вже багато побували. В другу чергу, це такі непрості місця, де потрібно показати людям, що ми разом. І в третю чергу, це, безумовно, там, де безпека, це дозволяє підтримати наші військові. Безумовно, я не збираюся їздити по військовим частинам, тому що це тільки збільшує певну увагу до них. Але там, де це можливо, і там, де дозволяє обстановка і військове керівництво, ми спілкуємося з ними. Сьогодні, наприклад, я спілкувався, був на зустрічі в прекрасній команді територіальної оборони міста Дніпра. Це вже в другій половині дня, так що ви можете догадатися, де би я теоретично міг бути, хоча я цього не сказав вслух. І мені дуже надихнула ця зустріч, тут прекрасно все організовано, люди готові, щастя, це місто на цей момент, і будемо молитися, щоб війна ніколи до кінця не зазнала якихось серйозних зашкоджень, але всі готові, і морально готові, і фізично готові, і військово готові, все працює, все злагоджено, я дуже задоволений тим, що побачив. Святославе, ти так справедливо зауважив, що твоє слово для багатьох людей багато що важить. І зараз колеги твої, музиканти, актори, люди культури масово звертаються до росіян з вимогою виходити на якісь антивоєнні мітинги і доносити правду до людей. Я кожен день пишу відео. Я вже 3 відео до них записав. Я сьогодні написав. В очередной раз обращаюсь к вам. Я розумію, а мене цікавить, чи є реакція на твої відео якась надходить? Ти знаєш, я впевнений, що вона є, але зворотнього зв'язку так просто ми зараз не отримуємо. Мені здається, що це ситуація, яка називається «вода камінь точить». По моєму враженню, найбільше на росіян зараз будуть діяти не наші відозви, а
санкції, які зроблять їхнє життя нестерпним. І друга річ – це, як би це не жахливо звучало, але це відчуття того, що навколо інші люди починають отримувати похоронки. Їх буде багато, ми вже бачимо, скільки тисяч людей втратила Росія в цій війні. І все, що я роблю зараз, я звертаюся до матерів, солдат і кажу їм одне і те саме. Або ви вийдете на вулиці, або ви вийдете з ваших, зупините ваших дітей навіть під загрозою тюремного ув'язнення, нібито за порушення присяги. Хоча що це за присяга, яка дозволяє брати вас участь в злочині, під надуманими підставами йти на мирну країну. Але тим не менше, або ви зробите це, або з великою ймовірністю ви отримаєте ваших синів додому назад в мішка. І це вже починає відбуватися. Вже морги і в Гомелі, я так розумію, в Білгороді переповнені. І це дуже сумно, але це відбувається, тому що наша армія дає рішучу відсіч. Так буде далі, поки останній чобіт російського солдата не зникне з нашої землі. І це я їм говорю. Стараюсь говорити по-людськи, стараюсь говорити не обов'язково агресивно, але вони мають зрозуміти, що вони заплатять за це своїми емоціями, своїм горем, своїми сльозами. І в тому числі і матеріально, страшним погіршенням життя. Тому що ті санкції, які вже ввели, вони недостатні на нашу думку, але вони вже дуже сильно складні життя в Росії. І далі мало би бути ще більше. Нам потрібно зробити так, щоб росіяни виходили на вулицю від того, що вони вже не можуть витерпіти так, як їм складно стало. І тоді, я думаю, що ці мільйони людей зможуть зупинити, мають шанс зупинити збірілого диктатора. Можливо, вони саме більше мають поки що впливу, тому що я думаю, що до санкцій вони вже починають звикати і стискати зуби. На реакцію світу вони не вважають. Життя людей, жінок і дітей для цього диктатора, маньяка, нічого не важить. Але все-таки, я думаю, мільйони людей на вулицях Москви, Петербурга і інших міст, саме так, мільйони, можуть причинити все-таки реакцію, їх зупинити буде дуже важко. Ну, як ти сказав, вода камінь точить. Дякую, Святославе, що до нас знайшов можливість доєднатися в ефірі. Святослав Вакарчук. Я хочу подякувати вам особисто, Вадиме, і всім журналістам за ту роботу, яку ви зараз робите в країні як одне ціле. Ви просто дуже допомагаєте людям, а всім в різних містах. Я хочу передати, тримаємося, ми разом, ми обов'язково переможемо. І в Києві, і в Харкові, і в Херсоні, і в всіх маленьких містах. Все буде добре, як співав один мій знайомий для кожного з нас. І слава Україні! Героям слава! Святослав Вакарчук був з нами на зв'язку. Наш ефір триває.